Команда «Епіцентр» у червоній формі. Тернополяни у чорній. Перша партія завершилась з рахунком 25-12 на користь тернополян. Друга – 25-13. У третій партії сильнішою була також тернопільська команда – 25-21. У підсумку трьох партій рахунок 3-0 на користь команди з Тернополя. Гравець команди «Епіцентр» Максим Закордонець поразку прокоментував так. Ігра вдалася досить важкою, тому що наші супротивники були хороші хлопці, які добре грали і натренувані. І було багато моментів, яких ми не змогли реалізувати і там забити м'яч, нормально перебити або в прийомі. Нас вибили з прийому і так пішло далі. Тренер команди «Епіцентр» Вадим Кульпа каже, до старту сезону готувалися впродовж 3 місяців. В атаці трішки з подачі не вийшло, тому і я рахую основний наш програш, тому що ми не могли команду суперника відтягнути від сітки, і команда суперника краще приймала, ніж ми. Також мені дуже сподобалась подача Тернополя. Не могли ми знятися з однієї розстановки, де подавав силу подачу їхній гравець. На чому нам є ще працювати і працювати. Гравець тернопільської команди Олександр Борисов розповів, які настанови перед грою давав тренер. До старту сезону ми готувалися 3 місяці, і тренер перед грою сказав, як почнете сезон, так і кінчите. Того ми виграли і надіємося цього року на перше місце. Тренер тернопільської команди Назарій Симотюк каже, перед початком сезону зіграли кілька матчів у чемпіонаті області. Так готувалися до першого туру чемпіонату України. Ми цю команду не знали, тому що кожен рік вони так як різні. Ми бачили їх минулого року, також була перемога над ними, але вони об'єдналися, зробили як так збірну. Типа хлопчики із Дунаївців там є, із Хмельницького. Більше зосереджувались на своїй грі. У цьому турі команда з Тернополя також зіграє з волинськими ровесниками. Ця гра запланована на неділю 28 листопада, розповів Назарій Симотюк. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.